Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Ріана. Днями барбадоська співачка вирішила подражнити своїх підписників цікавими знімками у червоній сукні із відвертим декольте. «Очі тут!» – підписала одне із фото співачка. «Ото вже безсоромниця, те ще й нахилилась так, ну, майже випадково. Хоча що хотіла, Ріаночко, та й маєш за лічені години. Ці твої очі набрали майже 2 мільйони лайків!» Вікторія Бекхем. Нещодавно дружина футболіста, екс-учасниця гурту Spice Girls, а нині успішний дизайнер, виклала у себе на сторінці смішне відео свого чоловіка Девіда Бекхема, тобто його польотів. «Спайдермена не вийшло, але завжди є Індіана Джонс», – написала Вікі. Зате прекрасних четверо дітей вийшло, так що не наговори на чоловіка Вікторії, шануй краще, а то заберем. Ізабель Гулар. Напередодні відома супермодель, вона ж ангелочок Вікторія Сікрет, виклала у себе на сторінці знімок, де вона стоїть на голові. В сексуальному бікіні, звичайно, а як же без цього? Та й підписала: «Будьте енергією, якщо ви хочете притягувати». Добре-добре, і не забувайте знімки у купальнику, як Ізабель, викладати. Або ж на скакалці скачіть, так? Хоча та скакалка, як я бачу, тут свою справу зробила. Подивіться на ці форми. Так що я мовчу. Санта Дімополос. Наша екс-віагра також не пасе задніх і похвалилась на своїй сторінці з вабливими знімками у купальнику зі свого відпочинку у Франції. І знаєте, що я вам скажу? Зовсім не дарма ця дівчина так мучилась у тренажерному залі. Санта в чудовій спортивній формі. Молодець! А я знову мовчу. Кеті Перрі. Ох, і не пощастило напередодні скандальній співачці, бо їй прямо в обличчя заїхали баскетбольним м'ячем. Та й так, що ледь зуби на місці залишились. «Будь м'ячем», вони сказали. Підписала ось такий свій знімок Перрі. Та чого й ти взагалі полізла до тих баскетболістів, Кеті? Сцени замало тобі вже чи що? Співай собі спокійно й далі, і будеш жива, здорова і ціла. А на сьогодні все. Завтра буде більше. Ставте лайки.